Кров для поранених побратимів. 30 правоохоронців вирішили допомогти бійцям, які зараз знаходяться на лікуванні у військовому шпиталі. Більшість з тих, хто прийшов поповнити банк крові, і самі нещодавно повернулися з зони АТО. Ми раніше здавали кров, але після приїзду з зони АТО це відчуття воно стало більш гострішим, і люба потреба, що стосується воїнів АТО чи задач для них, вона підтримується нами максимально, наскільки це можливо, і максимально зжати терміни. Тому ми однозначно зразу відгукнулися. Не залишились осторонні штатні працівники. Здати кров для тих, хто був на лінії вогню, вважають своїм обов'язком. Сподіваюсь, що здана мною кров врятує життя хорошому, приємному чоловіку або жінці і допоможе їм вижити. Банк крові необхідно поповнювати постійно, говорять медики, тому зараз проводиться забір усіх груп. Кров та її компоненти підуть не лише пораненим бійцям, але й на потреби усіх лікувальних закладів області. Вадим Потатуєв, телеканал «Віта».